Синоптики спрогнозували похолодання в Україні. Найближчу добу погоду в Україні визначить прохолодне повітря, повідомляє Укргідрометцентр. Істотних опадів по всій території країни не очікується, лише в східних областях вночі пройде невеликий дощ. Вночі, вранці в західних, північних, Херсонській, Запорізькій та Донецькій областях місцями можливий туман. Вітер північний, на правобережжі, з переходом на західний, 3-8 мс. Температура вночі від 3 морозу до 2 тепла, на півдні та сході 3-8 тепла, вдень 2-7 тепла, в південній частині та на Закарпатті місцями 8-11 тепла. У Києві день пройде без істотних опадів, вночі, вранці очікується слабкий туман. Вітер північний з переходом на західний, 3-8 мс. Температура вночі близько 0, вдень 3-5 тепла. У четвер, 16 листопада, по всій Україні буде сухо. Вітер західний, 5-10 мс. Температура вночі 0-5 морозу, на узбережжі морів 1-5 тепла, вдень 2-7 тепла, на Закарпатті та крайньому півдні до 11. У Києві опадів не очікується. Вітер західний, 3-8 мс. Температура вночі 0-2 морозу, вдень 4-6 тепла. За матеріалами сайту news.gr.com.